Майже місяць вони були відрізані від світу. Велика вода зруйнувала єдиний міст, який з'єднував гірське село Волова, що на Прикарпатті, із цивілізацією. Харчі, медикаменти людям доправляли гелікоптерами, аж ось нарешті села дісталися армійці та почали зводити тимчасову переправу. Інженерні війська нині допомагають відновлювати інфраструктуру по всій Івано-Франківщині, яка найбільше постраждала від цьогорічних повеней. Лише мостів стихія там зруйнувала зо 200, і на їхню відбудову можуть піти роки. Я вже зараз тут живу 38 років, то за цей період часу то такого ще не було. Отак, щоб настільки вода йшла і несло всякі хлами і розбило повністю дорогу, зруйнувало мости. Пані Марія – жителька гірського села Волова, у якому повінь затопила чи не всі будинки. Дороги тут розмило селевими потоками, екстрені служби і досі не можуть дістатися населеного пункту. Допомагає хіба санавіація. У нас, не дай Бог, що з якогось випадку або смерті якоїсь, або пожару, або дитина, яка захворіє, чи хто захворіє, взагалі нічого. Знаєте, ми відірвані, як то кажуть, від світа і від людей. Вода зруйнувала і єдину переправу, яка сполучала село із райцентром Верховина. Понад 200 людей майже місяць у цілковитій ізоляції. Усі прохання відновити міст поки що були марними. Погано були укріплені береги, мостики були вже старі. Скрізь якісь роботи відновлювані проводилися, а в нас вийшло, як Богом забуте село, можна сказати. І ми так думали, ну вже, якщо чесно, втратили якісь надію. На допомогу місцевим прибули військові інженери із підрозділу оперативного командування «Захід». Зараз будемо їхати на річку, робити дамбу, підсипати для того, щоб підготовити платформу для вистави мостів. Над річкою, що теж має назву Волова, встановлюють близько 30 метрів тимчасової переправи. Їх військові зазвичай використовують для переміщення бойової техніки. А тепер допомагають постраждалим від повені районам відновити транспортне сполучення. Річка своєобразна, десь на деякі моменти, то, що тут така вода. Змиває зразу каміння нерівне до кінця дня. Плануємо сьогодні встановити повністю переправу, щоб вже міст був готовий. У Верховинському районі зруйнована та пошкоджена майже сотня мостів і переходів у 20 селах. Військові працюють безупинно. Щойно закінчать тут, візьмуться за відновлення іншої військової переправи над річкою Великий Черемош. Одна частина буде змонтована у селищі Верховина по вулиці Жаб'ївський потік. Це автомобільна дорога місцевого значення. Загалом на Прикарпатті негода зруйнувала близько 200 мостів і переправ через гірські річки. Військові, рятувальники, лісівники відновлюють інфраструктуру, розчищають гирла та зміцнюють береги. Однак до остаточної ліквідації наслідків стихії ще далеко. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна», СТБ.